Чоловіки від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи тільки на території України. В свою чергу, українці без закордонних паспортів можуть втратити пільги та роботу в багатьох країнах світу. Ви на каналі Банківський клуб. У нас коротко про основні новини, які відбуваються в українському суспільстві. Просимо підписатися, поставити лайк та в коментарях написати свою думку. Чоловіки від 18 до 60 років зможуть отримати паспортні документи тільки на території України. Пересилання документів за кордон не буде можливим. Кабінетом міністрів України ухвалено постанову номер 443 від 23 квітня 2024 року, яка вносить зміни в процедуру отримання паспортних документів для чоловіків віком від 18 до 60 років, і які звертаються до філій за кордоном. Нові правила набрали чинності з дати опублікування цієї постанови номер 443 тобто з 25 квітня 2024 року. Починаючи з 25 квітня 2024 року, при зверненні до закордонних філій за кордоном необхідно звернути увагу та врахувати наступну інформацію. По-перше, Заяви анкети, які подані починаючи з 25 квітня 2024 року, чоловікам віком від 18 до 60 років, зможуть отримати паспортні документи виключно в органах ДМС на території України. Пересилання документів до закордонних філій не здійснюватиметься. Категорії, які можуть отримати паспортні документи за кордоном, це інваліди, опікуни над інвалідами, батьки дітей з інвалідністю, особи, які потребують постійного догляду. Супроводжуючи тяжкохворих дітей, особи з сил оборони та безпеки, постраждалі в результаті військової агресії РФ, і ті, хто виїхали на лікування за кордон. По третє, що буде з паспортними документами, які не видані станом на 25 квітня 2024 року, видача паспортних документів громадян, які подали заявки до зазначеної дати, відбувається у порядку, що діє до набрання чинності постанови 443 після усунення технічних несправностей.